E-Health – нове слово сучасної медицини. Система докорінно змінить взаємовідносини між лікарем і пацієнтом. Медичні картки, історія хвороби, візити до лікарів, листи щеплень та результати аналізів зберігатимуться не в шухляді реєстратури, а в електронній системі та будуть доступними для пацієнтів у будь-який час. Система медицинського документовороту підрозуміє в себе кілька модулів, основних ключових. Это онлайн-запись к врачу, да, то есть как альтернатива не идти в больницу, а записаться на определенное время через интернет. Дальше, когда человек приходит к врачу, врач сам непосредственно открывает его предыдущие назначения и уже непосредственно по какому-то обследованию выписывает электронный рецепт. На сьогоднішній день в Дніпрі до підключення E-Health готові 80% лікарень. Проте систему ще тестують. Також проводять навчальні курси комп'ютерної грамотності для медпрацівників, закуповують до кожної амбулаторії необхідну техніку – сервери, комп'ютери, принтери. Забезпечують лікарні виходом в інтернет. Електронна черга вже доступна в 5-й, 11-й та 3-й лікарнях. До останньої завітали наші журналісти. Стоять червоні крапочки – це люди, які записалися. І вже видно, ми можемо відкрити любу, і ми бачимо, хто на цей час записався. Це видно і лікарів, і медсестрі. Ще в листопаді минулого року медпрацівники розпочали навчання з електронної грамотності. Тепер усі від реєстраторів до лікарів знають, як опрацювати онлайн-записи. Нове було, не дуже сподобалось. Потім підключили, у нас є фахівець, ми розписали йому. Кожному по півгодини, щоб приходили і вчив він, тому що різна була грамотність цьому, всі навчилися. Стало легше, ми учимося, записуємо в комп'ютер пацієнтів, удобніше стало, тому що менше пишемо ручками. Пацієнти також позитивно реагують на нововведення. Не треба тратити час на поход в поліклініку, на стояння в черзі. Зайшов в інтернет, записався, одразу знаєш, наскільки треба тебе прийти. Мамі не йти за талоном, мамі не треба дитину десь з ким залишити, да? Потім прийти іще раз з дитиною, та й дорослій людині, чого ж ходить двічі. Люди похилого віку також не матимуть проблем із записом, запевняють у міськраді та в лікарні. Все, що буде потрібно, подзвонити або підійти до стійки реєстратури, де їм обов'язково допоможуть. Кожен лікар Центру первинної медичної допомоги номер 3 має персональну сторінку відгуків. На другий день після прийому пацієнт може заповнити анкету, в якій оцінить роботу лікаря та відповість на питання щодо якості наданої допомоги. Впровадження таких новітніх технологій потребує неабияких витрат. У нас є в програмі виділено 7,7 мільйонів гривень на внедрення системи електронної медицини. Из них 5 миллионов на покупку и внедрение самого программного обеспечения, 2,5 миллиона на техническое обеспечение. И 200 тысяч у нас на поддержку и доработку, если необходимо, то программное обеспечение, которое мы приобретем. Онлайн-черга – це перша перемога електронної медичної системи в Україні. До кінця року планують ввести ще електронні картки. Кінцева мета МОЗ – до 2020 року запустити повноцінну систему E-Health, яка б відображала взаємини не тільки лікарні і держави, а й була базою медичних карт усіх українців. Марія Їхнова, Андрій Райський, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.